У Тлумачі, що в Івано-Франківському районі, 21 серпня місцева жителька Ірина Чик знайшла біля свого будинку пораненого собаку. За її словами, коробок живе неподалік будівлі приблизно 3 роки. Ірина Чик каже, що перед пораненням собака зник на декілька днів. Я подумала, що його покусала собака, бо вже то таке було. Пішла, взяла, в мене є набор такий, на такі випадки, на коробкові. Почала промивати, поняла, що це кульове поранення, що там дирка, і в нього все було отак от напухше. Просто це все було напухше, тут великий нарив, я почала його промивати, воно пробилося, гній почав тікти. Тобто, виходить, що він з кулею з цієї ходив не один день. Ірина розповідає, кулю із тварини дістала сама та обробила рану. Наступного ранку, каже, викликали додому ветеринара. За її словами, лікар оглянув рану та вколов антибіотик. Жінка говорить, що коробок гуляв в центрі міста, тож поранення міг отримати там. Зробила пост в інтернеті і потім мені ж написала, що пропала з центру теж собака. Тому що я давно не була в центрі, я не бачила. Сьогодні ходила, дійсно, там немає жодної собаки, тих, що там жили. 6 собак, які були стерилізовані, за якими дивилися. Начальник Тлумацького відділу Івано-Франківської державної лікарні ветеринарної медицини Василь Смушак розповів Суспільному, що оглядав собаку після поранення. Каже, на шиї тварини було 2 глибоких поранення шкіри та 2 поверхневі рани на спині. Ми ж її промили, були перекиси водню, і так само ці власниці, я казав, щоб вона промивала і ставила мазі тоді, щоб воно швидко загоїлося. На протязі там 10 днів воно мало би загоїтись. Пішло нагноєння і пішла би інфекція організму собаки, і він би загинув, якщо б йому не надавали лікувальну допомогу. У коментарі Суспільному сьогодні, 25 серпня, речник Нацполіції в області Андрій Яцьків розповів, що поліцейські допитали жінку, яка знайшла собаку, та вилучили кулю для проведення експертизи. За його словами, зараз поліцейські у Тлумачі допитують свідків та перевіряють камери спостереження. 22 серпня під час моніторингу інтернет-мереж у одній із груп тлумацькі поліцейські виявили допис користувача, де йшлося про жорстоке поводження з твариною. Наразі жодного звернення до поліції не надходило. Факт події зареєстровано у системі єдиного обліку заяв та повідомлень. Винні особи нестимуть відповідальність. Адміністративну, стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією тварини, та кримінальну, стаття 299 Кримінального кодексу України, відповідальність, яка передбачає обмеження волі на срок від 1 до 3 років або позбавлення волі від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. Міський голова Тлумача Ігор Петрук відмовився надати коментар Суспільному, посилаючись на те, що справою займається поліція. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківщина.